У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про те, як у Миколаїві готується до початку опалювального сезону. За мить розкажемо про все детально. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні середа, 18 вересня, і це 938-ма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Третій рік поспіль підготовка до опалювального сезону відбувається в умовах повномасштабної війни. Експерти енергоринку прогнозують, нинішній сезон буде чи не найскладнішим від початку вторгнення Росії в Україну. У Миколаєві у 2023 році на початку опалювального сезону 90% аварій траплялися на внутрішньобудинкових мережах. Про це Суспільному розповів директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Саме тому, на його думку, так важливо підготувати будинки належним чином до подачі тепла. Це зона відповідальності керуючих компаній та ОСББ. Наразі менше 10% абонентів і «Миколаївоблтеплоенерго», і «Миколаївської ТЕЦ» отримали акти готовності до опалювального сезону. Чому склалася така ситуація, запитаємо в голови Асоціації ОСББ Миколаєва Михайла Антоненка. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Тож, яка ситуація? Будинки не готові до подачі тепла? Більше 80% готові до приймання тепла. Більшість керівників, що зараз працюють, це керівники вже з досвідом. Тобто вони не перший рік управляють будинками своїми і тому знають, як входити в цей опалювальний сезон, будь-який опалювальний сезон. Знають проблеми свого будинку, слабкі міста і тому готуються заздалегідь. Нещодавно там бачив інформацію з наших СМІ миколаївських щодо невеликого відсотку підписаних актів зі сторони теплових організацій з житловими будинками. Це можливо, але відсутність підписаного акту не означає неготовність будинку до опалювального сезону. Я хотів би це підкреслити. То що касається ОСББ, повірте, всі голови знають, що це дуже важливо, що ніхто не хоче взимку стикатися якимись проблемами, тому перевірка мереж, ремонт, все це робилось влітку. Зараз йдуть хірургічні іспитання. Що можу сказати з особливостей, в цьому році велика частина керівників управлінь відмовляються від промивки системи. Це через стан води виключно. Раніше таких проблем не було. Але гідрологічне іспитання проводять абсолютно всі. Проблем не має бути. Відмова від промивання мережі, так. Вона якимось чином погіршить стан цих мереж чи ні? Ну, дивіться, немає відповіді однозначно цього питання. Була дискусія ще минулого року, триває досі. Той стан води, яким зараз промивають, вважаємо, що не буде якоїсь проблеми для мереж внутрішньобудинкових, якщо їх не промити. Ми залежимо від теплоносія, які дають нам тепловики. А промивку системи ми робимо, звичайно, водою з водоїму. І ОСББ, які мають скважини свої, такі є ОСББ, то вони мають змогу промити чистою водою і дійсно подивитись там, який стан їх внутрішньобудинкових мереж. Крім того, до війни більшість будинків промивали свої системи, тобто вони знають їх стан. І ми всі більшістю приходимо до висновку, що це не погірший стан. Погірший стан зношені мережі, погірший стан запірна арматура, погірший стан перепади тиску в загальних мережах, які дають тепловики. Це можна. Але саме промивка в ОСББ. А чому все-таки не підписуються акти? В чому затримка? Тут різні бувають питання. На жаль, це кожного року, кожного сезону така ситуація. Десь затягують самі тепловики, не поспішаючи, так скажемо, виходити на перевірку і підписання цих актів. Десь голови ОСББ ще не готові і тримають до останнього, не підписуючи ці акти, бо ще якісь роботи в них не завершені. Десь є непорозуміння між тепловиками і керівництвом ОСББ щодо робіт, які мали були виконати. Ну, та ж сама промивка. Десь йдуть на зустріч керівники дільниць тепловиків і розуміють, що це така якби процедура в наших умовах зараз, може, і не обов'язково. В документах керівних вона прописана. Так, ми тут нічого не можемо змінити, воно прописано, що має бути промивка системи. Але керівні документи, вони не зважають на реальну ситуацію, яка існує зараз у нас. Тому це людський фактор, в більшості випадків це просто людський фактор. І, скажімо так, ближче до реального опалювального сезону, тобто до кінця вересня, буде інший відсоток підписаних акцій, повірте.
Щодо можливих відключень, які прогнозують, що ця зима буде складна, це до цього готуєтеся? Безумовно, безумовно. Дискусія, що почалась влітку, коли ми стикнулися з відключеннями світла, досить тривалими, і вже тоді голови ОСББ почали обговорювати питання, як виходити з цієї ситуації, коли це станеться взимку. Дивіться, тут є особливість. Будинки, яких нема, ІТП, індивідуальних теплових пунктів, вони в цій ситуації трохи навіть виграші, тому що сподіваються на те, що тиск в системі буде підтримуватись тепловими організаціями, а в них більшість котелів обладнані альтернативними живими істочниками. А ось там, де є ІТП, де індивідуальні теплові пункти, вони залежать від внутрішньої системи своєї, і тому в разі відключення електроенергії, ну, в більшості з них необхідно власні теплові пункти за підключити до електроенергії, щоб працювали насоси внутрішні будинкові і подавали це тепло, створювали цей тиск. Тому є варіанти, обговорювалися різні. Ну і точну інформацію, на жаль, я вам не можу сказати, на якому це етапі, на якому стані, хто, крім обговорень, пішов далі і зробив це. Є генератори, ну це стандартно це вже було, генератори бензинові, генератори стали закупати електричні станції і обговорювалися навіть сонячні панелі, але я поки не знаю таких реальних випадків у нас в місті, щоб так було. Саме для ЕТП. А скільки будинків у нас мають такі індивідуальні теплові пункти? Точну цифру я вам не скажу зараз, на жаль. Біля 200. Це щодо ОСББ. Є ще будинки з ЕТП в керуючих компаніях. Якісь енергозберігаючі технології зараз впроваджуються, використовуються, програми і так далі? Так, програми є. Програми відновлення дім, 2 чи 3 програми працюють. Ну і компенсація, місцева програма, компенсація того генератора. Додали електростанції, тобто не дільні генератори, а саме зарядні станції додали в цьому році, ця міська конкретна програма, а ще державні програми, так, є. Опалення, теплопостачання в будинку – це одне з перших питань, з яким стикаються будь-яке створене ОСББ. Тобто це одна з проблем, яку мешканці хочуть вирішити, створюючи ОСББ. Тому в тих ОСББ, хто працює вже перший рік, вони або вже вирішили всі ці проблеми. І це з цього починає, повірте, опалення, бо це дорого і це складна система, і всі від неї залежать повністю весь будинок. Ну і ще водопостачання, електрика вже. Але, повірте, в опалення, ніхто за нього не забуває, як тільки закінчується сезон, влітку починаються ремонтні роботи, практичні роботи, підготовка йде, безумовно. Голова асоціації ОСББ Миколаєва Михайло Антоненко долучався телефоном до нашого етеру. Пан Михайло запевнив, що, незважаючи на малий відсоток підписаних актів, більшість будинків готові до опалювального сезону. Подавати тепло з 15 жовтня готові і обидва теплопостачання підприємства Миколаєва. Ремонтні роботи фахівці Миколаївоблтеплоенерго проводять згідно з графіком, затвердженим ще у квітні цього року. Зі слів керівника підприємства Миколи Логвінова, виконано щонайменше 90% усіх запланованих робіт. А ось ситуація з готовністю мереж будинків його непокоїть. Пряма мова далі. Житловий фонд дуже погано готується до опалювального сезону. Багато ОСМД, керуючих компаній, вважають, що це потрібно тільки теплопостачальним організаціям. Забуваючи те, що вони відповідають за розподіл тепла внутрі будинків, це перше, по-друге, у них ці гроші закладені в тариф. І по-третє, для того, щоб люди отримали якісну послугу, треба вчасно виконувати всі заходи. Тому ми звертаємося постійно листами до них, надаємо їм цю інформацію. Ми мешканцям міста для того, щоб вони там спонукали ОСМД та керуючі компанії закінчувати підготовку. Час ще є, я думаю, десь місяця півтора. Компанії ОСМД є час для виконання всіх поставлених задач. Керівники говорять про те, що не планують промивати мережу через неякісну воду. Якщо вони не промиють мережу, чи вони будуть прийняті ті мережі до експлуатації? Керівники ОСМД трошки так кажуть неправду, тому що якщо у нас є відкрита інформація, коли на ці будинки проходили останній раз гідравлику або промивку. І більшість цих будинків проходили гідравлику в 15-му, 16-му і ще до повномасштабної. Тому кожен рік одна і та ж історія. Це перше. По-друге, вода, яка є зараз в системі водопостачання централізованої, вона не є агресивною без нагріву. Тому промивати мережі є чим і потрібно. Я керуючі компанії ОСМД говорять трошки неправду і оправдується невиконання своїх обов'язків поганою водою в системі. Це не так. Якщо не будуть підписані акти, буде подаватися тепло до цих будинків чи ні? Фактично, напевно, це буде.
Але всі жалоби, всі скарги мешканці будинків на неякісне теплопостачання будуть направлятися до керуючих компаній та ОСМД. Якщо будуть пориви внутрібудинкових мереж, то всі ви втратите балансія, ми будемо втрати балансоутримувачу, тобто керуючі компанії або ОСМД. І якщо в минулі роки ми цього не робили, то тепер ми це будемо фіксувати актами і будемо фінансово спонукати ОСМД та керуючі компанії виконувати поставлені перед ними задачі. Борги населення на сьогодні великі за несплату за минулий опалювальний сезон іще. У нас зараз рівень оплати 95% за минулий опалювальний сезон. Це порядка 40 мільйонів, ще не оплачено за минулий сезон. Всього у нас більше 200 мільйонів – це борги за всі сезони неоплати. На випадок ситуації блекаутів готуєтесь? Підприємство робить все для того, щоб уникнути проблем з подачею теплоносія. Всі котельні влаштовані з необхідним обладнанням, обладнання проходить регламентні роботи. І це ситуація не перший рік, тому ми готові і плануємо виконати свої зобов'язання. Миколаїв Облтеплоенерго обслуговує понад 1300 будинків, це 60% абонентів міста. Решту 40%, а це близько 700 будинків, Миколаївська теплоелектроцентраль. З нами на зв'язку голова правління Миколаївської ТЕЦ Дмитро Мирошниченко. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, радіослухачам, яка на сьогодні готовність теплових мереж до початку опалювального сезону? На сьогодні в роботі перебуває 12 ділянок, на яких проводяться ремонти та повна заміна теплових мереж, засувок та комплектуючих. Роботи виконуються як підрядними організаціями, так і власними силами підприємств. Хочу зауважити, що одразу після закінчення опалювального сезону нами було проведено 6 етапів гідравлічних випробувань теплових мереж. За результатами цих випробувань було виявлено понад 190 дефектів різної складності. А наразі нами усунено близько 180 дефектів, а також виконано заміну близько 4,5 кілометрів теплових мереж. Які є проблеми на сьогодні і як вони вирішуються? Основна проблема – це те, що на початок 2023 року амортизаційно зношені трубопроводи, які належать до Миколаївської ТЕС, складали 92%. І це є серйозною проблемою для стабільного теплопостачання. Такий рівень зношеності вимагає термінової аварійної заміни щонайменше 15 кілометрів мереж. Висока зношеність цих трубопроводів є досить критичним фактором, який вимагає постійного збільшення обсягу ремонтних робіт, включаючи оновлення запірної арматури, комплектуючих, заміни великих ділянок труб та модернізацію інфраструктури цих мереж. Проте на все це потрібні гроші. На жаль, споживачі нам на даний момент заборгували близько 140 мільйонів, які ми могли би направити на відновлення мереж в цьому році. І що з боржниками? Який вихід ви бачите? Ми боржникам пропонуємо декілька варіантів вирішення проблем. Це і реструктуризація, і відстрочка платежів. Але до кожного споживача ми підходимо індивідуально. Тому пропонуємо звертатися до фахівців підприємства, щоб вирішити і не доводити до судового розгляду. Суди ми направляємо ті справи, по яких ми не можемо вирішити в досудовому порядку, або по тим справам, в яких споживачі зовсім не бажають йти на компроміс і якось вирішувати питання по цій заборгованості. А за рішенням суду вдається стягнути цю заборгованість? За рішенням суду іншого шляху немає, як стягувати це в примусовому порядку, так? Так, в примусовому порядку державні служби цим займаються. Яка ситуація щодо підписання актів готовності будинків до подачі теплоносія, тому що дуже маленький відсоток на сьогодні, про це повідомляють в миколаївських ЗМІ? Наразі ще 7% житлового фонду отримали акти готовності до подачі теплоносія. З чим пов'язано такий низький відсоток? Нам важко про це сказати, тому що це господарча діяльність безпосередньо власників будинку, і чому вони відмовляються, не готові коментувати, тому що це не наша діяльність. Але все одно по закону ви маєте подавати тепло, навіть якщо акти не будуть підписані.
Маємо подавати, але в цьому випадку при будь-яких аваріях внутрі будинку відповідальність повністю несуть або домоуправителі, або власники помешкання за ті збитки, які будуть нанесені не тільки мешканцям, але й підприємствам. Тобто в разі, не дай Бог, аварії, то власники або ОСББ, або керуючі компанії мають зі свій рахунок відремонтувати це? Так. Минулий опалювальний сезон був досить проблемний початок, ми пам'ятаємо, масштабна була аварія, висновки зробили. У минулому опалювальному сезону важкий був старт опалювального сезону. Я маю на увазі старт. Маючи з грудня по квітень місяця, пройшов майже задовільно, крупних аварій не було допущено. Уроки, звісно, ми зробили, і мешканці міста Миколаєва можуть власними очима бачити, який об'єм робіт зараз Миколаївська ТЕЦ проводить на мережах міста. З нами на зв'язку був голова правління Миколаївської ТЕЦ Дмитро Мирошниченко. Говорили з паном Дмитром про готовність до початку опалювального сезону. Одним з абонентів підприємства є ОСББ «Світанок» за адресою проспект Центральний, 267. Ось що нам телефоном розповів голова правління ОСББ «Світанок» Олексій Чумаков. Слухаємо. ОСББ «Світанок» отримала припис весною 24-го року від інспектора ТЕЦ. І згідно цього припису провели деякі роботи, а саме ревізію регульованої арматури та ІТП. Дефектів не виявили. Виконали гідропневматичну промивку системи опалення у проблемних стояках одного із під'їздів. Також зробили ревізію теплоізоляції всіх трубопроводів. Також дефектів не виявили. Зробили ревізію манометра, поновили їх склад. А саме докупили два манометри і встановили. Наприкінці літа отримали акти контрольної перевірки засобів обліку теплової енергії інспектора ТЕЦ. Запланували гідравлічні випробування системи опалення на 30 вересня цього року. Після чого збираємось отримати акт готовності будинку до опалювального періоду. Зараз займаємось придбанням портативної електростанції для забезпечення безперебійного живлення насосів ЛТП на випадок застосування графіків погодинних чи аварійних відключень, також блекауту. Дай Бог, цього не буде. Електростанція, яку ви збираєтесь закупити, це за кошти ОСББ чи якась програма? Це буде за кошти ОСББ, і ми хочемо прийняти участь у програмі по відшкодуванню вартості цього пристрою через фонд енергоефективності міста Миколаєва. Вони повертають до 50% вартості цього обладнання в еквіваленті до 40 тисяч гривень. Тобто, якщо у нас все вийде, ми сподіваємось подати документи до фонду. Індивідуальний тепловий пункт у вас давно в будинку? З 18-го року. Наскільки він показав себе в роботі, економію дає? Відчутна економія? Економія відчутна. Якраз перший такий був у нього випробувальний термін, але люди не зрозуміли, тому що вони не зрозуміли різницю, тому що в цей період у січні 19-го року було підвищення тарифу на тепло. І тобто вони, в принципі, скільки платили, стільки і платили далі, але економія склала згідно гігокалорій до 35% економія була в платіжках. Ну, це суттєво. А промивали мережі ви якою водою? Нам пропонували привозною водою артезіанською, але на сьогодні ми не були готові ще додатково сплачувати ці витрати. Промивали нашою водою та що у нас у мережі водопостачання від водоканалу. Бо я знаю, що не всі керівники ОСББ погоджуються саме такою водою промивати. На наступний рік ми вже запланували з кошторису виділити гроші на промивку постояково. І також збираємося промивати водою, та що буде привозна, артезіанська, чи яку вони там обіцяють. Це не дуже дорого, але на цей період ми не були ще готові фінансово. Яким буде опалювальний сезон 2024-2025 років, побачимо вже скоро. Сподіваємося на гарну погоду у жовтні, що дасть можливість на певний час відтермінувати початок подачі тепла. Як завжди, першими на черзі будуть лікарні та заклади соціальної сфери. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.